Слава Україні, шановне товариство! Вітання зі споконвіки на віки українського Донбасу з передової російсько-української війни. 9 років підряд недержавний аналітичний центр Української студії стратегічних досліджень реалізовував проект «Бандерівське читання». Він виник в часи Революції Гідності, коли на Майдані Незалежності в Києві з'явився революційний бандерівський червоно-чорний прапор, а українці, учасники революції, почали вітатися бандерівським гаслом «Слава Україні», для того, щоб розповісти, ким були бандерівці, за яку Україну вони боролися і поклали своє життя, яку візію України вони мали. І так щороку, з року в рік, ми проводили бандерівські читання. Ми говорили про українську економіку очима українських націоналістів, ми говорили про соціальну справедливість, про геополітичні перспективи України, про ідеологічні виклики. Наступного року ми хочемо провести ювілейні 10-ті бандерівські читання. І ми це обов'язково зробимо. Зробимо всупереч усьому. Бо насправді ніхто не хотів, щоб цей проект був в Україні. Ні наші вороги, ні доброзичливці всередині країни. Бо всі хочуть України якоїсь, маленької, своєї, кишенькової. Але мало хто хоче України великої і України української, за яку боровся Степан Бандера. Отож, у лютому 2023 року відбудуться 10-ті ювілейні бандерівські читання на тему «Філософія української перемоги. Візія великої України». Якою буде Україна після неминучої перемоги? Ким вона буде для світу? Якою вона буде всередині країни? Поговоримо про це з традиційними учасниками бандерівських читань. З них усі знаходяться сьогодні на фронті російсько-української війни. Хтось безпосередньо з автоматом в руках, а хтось зі словом, статтями, з ідеологічною зброєю. Але всі бандерівці, всі націоналісти приєдналися до цієї священної війни. Зараз я хочу вас попросити про допомогу. Нам завжди було важко реалізовувати цей проект. Особливо буде важко це робити зараз, коли більшість учасників і організаторів зі зброєю в руках боронять Україну. Я закликаю вас приєднатися до команди бандерівських читань, стати нашими інформаційними партнерами, стати нашими спонсорами. Можливо, з вас є режисери, які зможуть зробити відеокартинку. Можливо, з вас є інші люди, які готові якимось чином хвилиною своєї праці докластися до цієї справи. Ми робимо це не для себе. Ми робимо це в ім'я пам'яті, в честь тих людей, які своє життя поклали в боротьбі за велику Україну. І ми робимо це заради майбутнього наших дітей. Бо ми не хочемо після перемоги, щоб Україна була бідною, відсталою, олігархічною країною. Ми хочемо, щоб це була велика Україна. Країна – геополітичний лідер. Країна, яка буде панувати на просторах Євразії. Країна, в якій не будуть олігархи і чужинці більше правити. Це буде країна для українців і для всіх, хто поділяє наші принципи. Принципи правди, свободи, справедливості, любові. Тому запрошую вас усіх приєднатися і стати членами команди бандерівських читань. Всі деталі згодом.